Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Що коїться зараз на Бахмутському напрямку і в самому Бахмуті? Вітаю, товариство. Можу говорити про наш сектор відповідальності. 5-ї окремої штурмової бригади, ми вже з лютого стали бригадою. Відповідно, ворог дійсно веде зараз такі дуже агресивні наступальні дії з безлімітним використанням артилерії, причому гатить по всьому, використовує важку артилерію, важкі артилерійські системи. Оскільки ми контролюємо район багатоповерхівок, південно-західний в'їзд, дорогу Бахмут-Костянтинівка і намагаємося зберегти дорогу Бахмут-Часів-Яр, ворог намагається перерізати ці шляхи сполучення, пробує вести атакувальні дії як з боку Іванівського, де ми постійно ці його наступи відбуваємо, але перебуваємо під дуже щільним артилерійським вогнем. Сьогодні вночі ми нарахували десь за менш ніж за півгодини понад 40-155 артилерійських снарядів, які випущені на маленький клаптик території, в якому ми перебуваємо. Тому дуже гаряче, напевно, що гарячіше, ніж в пеклі. Ворог поспішає, має завдання до якоїсь чергової дати будь-якою ціною взяти Бахмут. Зараз потрошки підсихає ґрунт, вирівнялася погода, бо були дощі, все було порозмивало. Зараз ворог використовує дуже багато своїх безпілотників, орланів, намагаються відстежувати будь-які пересування наші, намагаються завдавати артилерійських ударів. На щастя, ворог не завжди є точний, але зараз ситуація дуже важка в місті. Нічого не перешкоджає до наступу, ясна погода, практично безвітряна. Дуже швидко тут на Донбасі сохнуть ґрунти. Якщо ще три дні тому були суцільні дощі і окопи були по коліна в воді, то зараз цей ґрунт такий глинястий, дуже швидко просихає, він дозволяє робити наступальні штурмові дії. На посадках з'явилася зеленка. Відповідно, зараз дуже гаряче, напевно, що я не пам'ятаю, щоб так було гаряче, навіть коли почалася ця активна фаза ще взимку цього року. Звузилася ділянка фронту, ми зараз контролюємо цю частину західної багатоповерхівки і цю частину так звану в районі Літачка, і тому ворог може на цьому маленькому клаптику дуже активно використовувати артилерію, чим він і займається. І, на жаль, маємо переважно справу не з наступальними діями їхніх піхотинців, а з безжальним вогнем їхньої артилерії, а поливають всім чим завгодно, від важких вогнеметних систем, авіаударів, мінометних ударів, я вже казав, важкої артилерії. Це відбувається в режимі нон-стоп. Пане Юрію, ви сказали, що звузилася лінія фронту. Що це на практиці означає? Що ворог може на меншій ділянці фронту використовувати більша концентрація артилерійського вогню. Це значить, на практиці, якщо раніше там вони активно використовували міни і снаряди, валили по квадратах, тобто били хаотично по місту, то зараз цей квадрат звузився, і це значить, що все падає в районі розташування наших збройних сил. Ворог активно намагається бити по дорогах. На жаль, ворог дуже активно завдяки безпілотникам намагається бити по лікарях, по швидких, по медичній евакуації. То ворог абсолютно не дотримується будь-яких правил і законів ведення війни. Ну, ми розуміємо, що є поставлене завдання до свята, до так званого їхнього Дня Побєди, знищити до кінця місто Бахмут, і вони дуже активно цим займаються. Ну, просування так. Піхотне їхнє мінімальне, по багатьох напрямках навпаки. Оту ділянку фронту, я, на жаль, не можу її назвати, яку тримаємо ми навпаки ворога відкинули на декілька сот метрів. Але ви маєте розуміти, що це відбувається дуже важкою ціною, це все дуже непросто. Так, ми це розуміємо. Ворог. І все одно бажаємо вам витримки і віримо у вас, віримо в Збройні Сили України. Дякую дуже.